площадці біля школи. Барі. Ліс. На Майдані Незалежності. Туалет в Портерпабі. Блін, я живу таку скучну жизнь, я домой. О, надзвичайно, їх дуже багато, я навіть не знаю, яке. На Майдані Незалежності. Під'їзд. Все якось дуже звично, мабуть. Пам'ятник на центральній площі міста Кременчук. Нема такого місця, в мене все скучно. В здорових стосунках. Площа знань КПІ. Не було. Пляж. Дуже банально в машині. Ліс. В квартирі друга, 14 лютого. Ні, а може ще в лісі раз. О, надзвичайно, їх дуже багато. Я навіть не знаю, яке. В кукурудзі. In the changing room. В роздягальні. Ну, ти маєш сказати в роздягальні. А, блін. Ви знаєте, я не дуже така драйвова людина. У потязі. В барі, коли був чемпіонат України. Не було. В полі між двома селами під зірками. У мене є подкаст про це. Кіно, автомобіль і багатоповерхівка на криші. Площадці біля школи вночі. Балкон. На сходинках, да, в Криму, в готелі. О, не було. Напевне, тролейбус. Хай буде тролейбус. Я думаю, що це спальня маленької дівчини у батьків. Мені продовжувати, да? Спальня маленької дівчини, да, це було на кушеточці, і я не хочу розказати подробності, але там було дуже весело. В плацкарті? В лісі? Напевно, громадський транспорт. Шашличний домик. На стройки. Шашличний будинок. Я консерватор. Найнезвичніше місце – це ніфіга собі вдома, отак от. Ой, я не хочу відповідати на це питання. В Бочі. Вийду в Бочі, там, не знаєш, в Карпатах. Чан. В Чані, так. Літак. Холми Подола. Туалет в Портерпабі. В лісі. Нічого такого. Таксі. Криша. Машина, посадка. Пляж. А ресторан відкрита, посадка. Ми не будемо називати ресторан? Ні, я була не помічена. Зараз не вспомню, не скажу. Пляж на Труханівці. Останній вагон потягу. Ліфт. Пасажирський? Ні, навіщо, маленький. Не знаю, на природі. Його не було. Десь в полі. Давайте потяг. Південнобузький міст в місті Миколаєві. Прямо на мосту? Прямо, так. Да.